В Ютубі іде трансляція. Зараз ми ще нажму кнопочка в Фейсбуці, а вона щось у нас. Так, ну ладно. Поки що Фейсбук там нас шукає, ми починаємо на Ютубі. Ну що, добрий вечір вам, малята, любі хлопчики і дівчата. Середа, 19 лютого, 19:04, і ми з Дмитром Гнапом у прямому. Тут мене питали, чи можливо, щоб ведучий не розмовляв українською. Не можна. Буду розмовляти українською. Тому що, по-перше, це мій канал, я хочу так розмовляю. По-друге, це просто повага до гостя. Якщо йому зручно, щоб з ним розмовляли українською, будемо розмовляти українською. Якщо будуть гості англійською, будемо розмовляти англійською. Хоча англійська в мене ще гірша, ніж українська. Але ж будемо намагатись розмовляти. Ну і по-третє, буває українська не тільки галицька з польськими словами, не тільки там закарпатська з угорськими словами, чи буковинська з румунськими, але і кримська з жорстким виговором таким, і російськими словами. Так що звикайте, мови бувають різні. Бо це спонтанний порядок мова, яка вона вже є, така вона вже є. Так що кому важко слухати мене, проматуйте, поки я розмовляю, і одразу переходьте до Дмитра. Ну ладно, це таке ліричний був вступ. Того тижня ми закінчили розмову тим, що нам здавалося, що нас зливають. І пройшов тиждень, і виявилося, що нам не здавалося, а дійсно нас зливають. Так що треба бути обережніше з тим, що кажеться. Тому що буває, що і не кажеться, а так і є. Трамп тут несе повну херню, от відповідь вже Зеленський йому відповідає, Трамп називає Зеленського диктатором, питає, де гроші, Зін, куди подівалися гроші. В общем, повна фігня. Так, що відбувається, на вашу думку, як військовий? Куди йдемо? Ну, дивіться, по-перше, всім добрий вечір глядачам каналу Libertarian Site. Українською будемо говорити не лише через те, що мова спонтанний порядок, а й тому, що в лібертаріанській спільноті, в лібертаріанському суспільстві, як власник вирішив, так і буде. Так що, ось так. Будемо орієнтуватися на думку засновника цього каналу. З того, що відбувається, я думаю, що Трамп, як казав один наш відомий діяч, я вам нічого не должен. Трамп зараз працює на свою аудиторію, на своїх виборців. Трамп відповідає передусім перед американськими громадянами, які його перше вибрали. По-друге, він саме це і обіцяв їм робити. Тобто Трамп не бреше, треба віддати йому належне. Те, що нам, українцям, не подобається, що нас зливають Сполучені Штати, що вони там не рвуть там п'яту точку за наші інтереси, то тут все по-чесному. Трамп нам, по-перше, цього не обіцяв, а по-друге, він своїм виборцям обіцяв закінчити російсько-українську війну якомога швидше. От він і робить те, що він обіцяв своїм виборцям. Те, що він нам цього не обіцяв, ну так це наші проблеми. Нам треба ставити ці питання, ну хоча, що тут ставити? Ми то лібертаріанці прекрасно розуміємо, що скільки ти питання до влади не став, до держави, її хвилює тільки одне. Щоб витрусити якомога більше грошей з наших кишень і використати нас для того, щоб цю систему захистити. Все. Так що до Трампа які питання? Він своїм виборцям пообіцяв. Перше, ми скорочуємо ці шалені державні витрати, які американський уряд несе зовні Сполучених Штатів на підтримки всіх цих зарубіжних програм допомоги, на яких наживається американський діпстейт.
Це перша історія. Друга історія – Make America Great Again. Це значить, крім скорочення державних витрат і державного апарату, чим займається, зокрема, Ілон Маск, цим другим питанням. Ми будемо ще й завершувати максимально швидко російсько-українську війну. От американці почали напряму перемовини з росіянами через голову України, через голову Зеленського, але ще раз кажу, Трамп нам і не обіцяв, що всі інтереси України будуть враховуватись. Він, до речі, я думаю, що принаймні в цьому хоча б один інтерес українського суспільства Трампом виконується, ну, точніше, це вигідно для українців. Якщо Трамп максимально швидко закінчує навіть ціною поступок, тимчасових поступок українськими територіями, які будуть окуповані, навіть якщо просто українці перестануть гинути на цій війні, це вже добре. Я кажу це як українець і як колишній військовий, який просто втомився читати некрологи про своїх загиблих побратимів. Бо ті, хто хочуть продовження цієї війни, а це наша держава, наша влада, наша навколовладна ця спільнота, так звана патріотична, яка сидить на підгодовуванні, яка біля корита там годується від цієї влади, вони, як правило, у війні участі не беруть, вони своїм життям не ризикують, для них все супер, для них все чудово, вони збагачуються казково, ніколи не було у них таких шалених бюджетів. От. Тому Трамп нам нічого не обіцяв, він виконує свою обіцянку реально і робить те, що в інтересах американських виборців. Ось що я можу сказати. А те, що нам це не подобається, ну, звісно, на жаль, так склалося, що українська держава, українські чиновники занапастили економіку в нашій країні, і ми, на відміну від того ж Ізраїля, не можемо собі дозволити, на жаль, послати американців куди подалі. Бо коли там переляканий Джо Байден дзвонив прем'єр-міністру Нетаньяху і вимагав не бомбити Газу там, чи не проводити ескалацію під час бойових дій в Газі там, чи на півдні Лівану, то Нетаньяху просто клав слухавку і посилав Білий дім подалі. Ми собі, на жаль, такого дозволити не можемо, тому що, на відміну від Ізраїля, у нас немає власного оборонно-промислового комплексу, основу якого складають приватні компанії, виробники зброї. От. У нас зруйнована економіка державою, передусім чиновниками, бо от нещодавно було опитування, згідно якого на першому місці те, що хвилює українців, це передусім зростання цін і бідність. І лише на другому місці окупація територій і обстріли мирних міст українських. Бідність людей хвилює передусім, а бідність – це, на жаль, причина, це проблема, яку передусім створює власна влада. От, тим, що вона проводить ці нещадні бусифікації, що люди ховаються по домах, не можуть заробляти гроші фактично. От, руйнується економіка тим, що закриті кордони. Ну, я вже починаю повторюватись. От, так що, так, власне, Трамп хотів цю війну закінчити якомога швидше, але, як виявилося, що Зеленського її продовження, він зацікавлений в продовженні цієї війни, і продовження війни Зеленського і його оточення дуже-дуже влаштовує. З одного боку, тому що ніколи ще українська влада так не збагачувалася, бо вона може одночасно красти із державного бюджету, і зовнішньої допомоги. А з іншого боку, це те, що вони можуть робити все, що хочуть, користуючись воєнним станом, знищувати свободи, не думати про вибори, не думати про якусь там критику з боку опонентів, тому що всі, хто критикують владу, вони оголошуються російськими агентами, рукою Москви там і так далі. Тому Зеленський дуже проти, йому була поставлена
це вже очевидно. План Трампа полягає в тому, що Зеленському поставили, значить, чітку вимогу. Передусім, ви домовляєтесь з росіянами про припинення вогню. Планувалося, що припинення вогню настане десь, дасться домовитися наприкінці квітня, на початку травня. Припинення вогню. Потім в Україні проводяться вибори, очевидно, там серпень, вересень, максимум жовтень місяць. Після цього вже нова українська влада, можливо б це і Зеленський міг би бути, але вже після виборів, вже, так би мовити, в статусі легітимної влади, переможець президентських виборів підписує довгострокову мирну угоду з росіянами. Такий був план, Зеленському його спустили, але очевидно, що ані Зеленського, ані Єрмака, ані всю цю компанію не цікавить, їм не хочеться іти від влади, тому Зеленський і вчепився в ручки крісла, сказав, що абсолютно, я не знаю, це абсолютно божевільна, безвідповідальна, злочинна заява. Зеленський, виступаючи в Еміратах, куди він полетів, сподіваючись, що його там в Саудівську Аравію запросять на ті перемовини, він сказав, що припинення вогню нам не потрібно, припинення вогню нам не вигідно. А чому, я хочу спитати? Зеленський починає розповідати про те, що як буде припинення вогню, це значить, що буде скасовано і воєнний стан, то армія у нас розбіжиться, там і все, ми вже нікого не зможемо мобілізувати. Звісно, тобто бусифікація припиниться, так треба переходити тоді на контрактну армію, треба думати, яким чином інакше, власне кажучи, будувати тоді оборону. Це значить, треба буде будувати фортифікаційні споруди, будувати. У мене план простий. Те, що я пропоную, зокрема, тобто припинення вогню, після цього 100 мільйонів мін на лінії зіткнення ми закопуємо, для того, щоб у нас 1200 кілометрів лінія боєзіткнення, лінія фронту. Ми закопуємо 100 мільйонів мін, будуємо фортифікаційні споруди, багатоешелоновану оборону фортифікаційних споруд. І це у нас, як мінімум, буде наша власна гарантія безпеки, коли Зеленський там постійно вимагає гарантії безпеки, там якихось миротворців, участь там натівського, американського збройного контингенту. Ось наша єдина гарантія безпеки. Як це зробили південні корейці? Вони прекрасно знають, що в будь-який момент схиблений на голову диктатор Кім, а до того його батько, а до того його дідусь могли напасти на Південну Корею. Тому на 38-й паралелі, яка там 200 кілометрів на території Корейського півострову тягнеться, вони закопали 50 мільйонів мін. По 5 мін на кожного північно-корейського солдата. Нам треба закопати 100 мільйонів мін. Мінімум. Можна 200 мільйонів. На лінії боєзіткнення. І за нею побудувати розгалужену, добре укріплену, добре підготовлену систему фортифікаційних споруд. І після цього, власне кажучи, вже розвивати економіку. Такий план, в принципі, логічний, він напрошується. Тоді і люди перестануть гинути, і ми зможемо розраховувати на те, що ми стримуємо ворога, стримуємо його там швидке просування, як мінімум. Але ж, звісно, що влада в цьому не зацікавлена, що Зеленський не зацікавлений в тому, щоб іти від влади, бо на виборах він може програти. Сьогодні, до речі, якщо у нас уже все ж таки військовий огляд, то генерал Залужний зробив заяву щодо своєї можливої участі у виборах. Його запитали, чи ви думаєте про це, чи ви будете брати участь, на що він так обережно, все ж таки, уже ж бачите, майже політик, посол, все ж таки, він почав казати, що зараз це не на часі, але я думаю, що генерал Залужний візьме участь у виборах, якщо вони будуть, тому що якби його якби на це питання, чи будете ви брати участь у виборах, він би сказав би категорично ні, забудьте, що за маячня, і
Тільки божевільний може про це мріяти. Ніколи я не буду. Якби він почав би все ретельно заперечувати, і то б можна було на цьому там 100% би не вірити йому. Але якби він ретельно б кинувся заперечувати, що я ніколи не буду брати участь у виборах, я готовий, значить, до 100-річного ювілею працювати на посаді посла там чи куди мене там пошле керівництво країни. Але він почав казати, що не на часі, давайте почекаємо. Ну, тобто, це швидше так. Тобто, швидше він підтвердив, що він готовий брати участь у виборах, враховуючи те, що нещодавно він там з якимись представниками цієї політичної сили Зеленського срався в коментарях і підколював їх так саркастично про підготовку до шашликів. У нього він зачаїв злість на Зеленського і, в принципі, готовий бути його політичним супротивником. Помститися йому, а в разі чого, в тому числі участю і перемоги на президентських виборах. Так що ось така ситуація складається. Зеленський в цьому, зрозуміло, не зацікавлений, не тільки тому, що у влади все добре, а й тому, що, можливо, очевидно, він знає про те, що доведеться відповідати, або якщо не безпосередньо Зеленському, то його найближчому оточенню доведеться відповідати за багато злочинних речей, які були скоєні Зеленським і його компанією за ці 6 років перебування при владі. Тобто, з одного боку, за масштабну корупцію і в час до широкомасштабного вторгнення, і під час війни. З іншого боку, Зеленському і компанії доведеться відповідати за неналежну підготовку до війни, до широкомасштабного вторгнення. Я думаю, багато речей, про які ми просто не знаємо або лише здогадуємося, але про які точно знають Зеленський з Єрмаком і які можуть стати відомими всій широкій публіці, якщо він з влади піде. Багато секретів. Влада Зеленського, його оточення, як воно зраджувало інтереси України. Багато речей, про які ми не знаємо, стануть відомими. І ось тому ви ж бачите, що він вчепився в ручки цього президентського крісла і навіть не допускає думки про те, що, як він заявив сьогодні, там була його заява, поки Україна не вступить в ЄС і НАТО, я буду її захищати. Я з посади не піду. А коли це буде, то тут кажуть, що через 10 років в ЄС, а НАТО ніколи. Тобто, значить, він уже натякає на те, що вперед ногами мене можете виносити, хіба що так. І, власне кажучи, а чим ти тоді, друже, чим ти тоді відрізняєшся від Путіна? Особливо, коли сьогодні він починає там тицяти цими результатами соціологічних досліджень, розповідаючи про те, що в нього там якась потужна підтримка українського суспільства показує на результати соціологічних досліджень придворними цими соціологічними структурами типу КМІСу. Хочеться сказати, що і в Лукашенка 90%, і у Путіна 80%, і у Каддафі було 99% буквально там перед днем загибелі, а в Чаушеску взагалі там під 100% було теж напередодні розстрілу. Так що, на жаль, на цьому всьому тлі цих подій, які відбуваються в міжнародній політиці, ще й всередині Зеленський загнаний в кут, фактично ще й посилює диктатуру в країні. Так що, ось багато тем, багато нюансів. Можемо далі уточнювати вже кожен аспект взагалі всієї цієї історії. Тут у вашому плані все гарно, але непонятно, де взяти 100 мільйонів мін. А ще й ракети для ППО. Тому що Петріотом ракети закінчуються, де їх брати невідомо, наприклад. А С-300 у нас ракети давно закінчились. Так що... Дивіться, про 100 мільйонів мін тут нічого складного немає, якщо цим буде займатися приватний військово-промисловий комплекс. Це абсолютно підйомна цифра. Але якщо цим займається державний Укроборонпром,
то навіть 1000 мін виготовити – це вже величезна проблема. Ну, ми ж пам'ятаємо прекрасно. От там, покійний Каха Бендукідзе тоді наводив цей приклад. Да? В радянські часи існували магазини, на яких була вивіска «М'ясо», але м'яса там не було. Так само і у нас є Укроборонпром, державна корпорація, державний концерн, який повністю провалив виробництво військової техніки, боєприпасів, зброї. Все провалено. В принципі, як і будь-яка державна структура, як і будь-який чиновник, вони все здатні лише зіпсувати. Тобто так, ми, власне, говоримо зараз про сценарії, про варіанти, бо тут в коментарях питають, ну, а який ваш план? Ну, мій план такий, бо я, за переконаннями, лібертаріанець. Як можна було б зробити? Та? Я і писав у себе в Фейсбуці, що треба, яким чином реформувати українське військо для того, щоб, передусім, децентралізувати Збройні сили, по максимуму залучати приватні військові компанії, страхові компанії. Тобто в мене є цей план, але я розумію прекрасно, що держава на це ніколи не піде, ну, допоки, напевно, хіба що російські танки знову не опиняться під Києвом. Тобто, коли для держави, для чиновників, для влади загроза вже стоїть аж така, що аж просто йдеться про їхнє існування, тоді вони готові відступати назад, роздавати там всім громадянам калаші вантажівками, це вони готові зменшувати податки там і так далі. А поки ворог іще десь там біля Куп'янська, Покровська, Курахова, то от ми тоді будемо і податки підвищувати, і карткові перекази обмежувати, і бусифікацію проводити. Ну, тобто, поки чиновники відчувають себе в безпеці, вони займаються єдиним чим, на що вони здатні, це просто кошмарити людей, використовувати людей як ресурс, грабувати і примушувати людей ще й віддавати життя за те, щоб їм солодко жилось, щоб вони могли грабувати. А от коли ворог буде насуватися, а на жаль, тепер ми можемо говорити про сценарії, да, Дмитро, а що далі? Що по факту, да? Тобто всім вже зрозуміло, що Зеленський через те, щоб залишитися у владі, всупереч того, що вимагає Трамп, бо Трамп вимагає виборів, Зеленський виборів не хоче, він хоче залишатися при владі, бо вигідно і доведеться нести відповідальність, якщо від влади підеш. Все, він з Трампом через це сварився. Ну, що тепер далі? Очевидно, що Трамп не зацікавлений, він зробить все для того, щоб Україна більше не отримувала американську військову допомогу. Ну і грошову допомогу, також фінансування на підтримки нашої цієї ненажерливої держави, я маю на увазі державного апарату і бюджетної сфери нашої, колосальної, просто роздутої. Трамп обрізає зі свого боку допомогу фінансову і військову, яка йшла з боку США. Що це значить з військової точки зору? Подивіться, я ж сьогодні опублікував відео і кажу, що з боку Зеленського це просто якась шизофренія. Тут ще прикол в тому, що, як казав Аристотель, влада розбещує, абсолютна влада розбещує абсолютно. Зеленському просто реально знесло дах. Він, по-перше, він прийшов на цю посаду абсолютно порожній. Навіть нещодавно там я у себе писав в Телеграмі, він там місяць тому зустрічався з Мілеєм під час Давоського форуму і так захоплювався реформами економічними в Аргентині. Я написав, що дядя, якби ти, крім сценаріїв «Вечірнього кварталу», прочитав би хоча б одну книжку Ротбарда, ти б не захоплювався б Мілеєм, він би захоплювався б тобою. Або, як мінімум, вам було б про що поговорити на рівних. А так, оскільки він прийшов абсолютно порожній на посаду президента, тупий просто, як валянок, ніфіга не розумів, як працює економіка, як влаштовано суспільство, чому треба боротися, викорінювати цю нашу величезну державу ненажерливу. То в підсумку ми маємо бідну країну, і Зеленський тепер по факту зараз змушений
в абсолютно смішній ситуації знаходиться просто. Тобто він з Трампом посварився, розповів йому про те, що там у нього величезна підтримка. Він послав його з цими ініціативами, сказав, що ми не будемо визнавати ніяких перемовин. І тут же буквально, це ж сьогодні вранці, в нього заяви одна за одною. Тобто, значить, американці нас зрадили, він натякає, Трамп нас схиляє там до капітуляції, Україну зливають, і тут же він заявляє про те, що дайте ракети для Петріотів або дайте ліцензії для виготовлення ракет для Петріотів, тому що нам нічим прикривати наші міста. Ну, чувак, якщо ти нахамив Трампу, якщо ти плюнув Трампу в обличчя, то ти вже тоді або має гідність якусь і не проси американців, ну, я не знаю, може йому європейці пообіцяли допомогу, там, не знаю, Китай, він домовився там з цим Вінні-Пухом Сі про допомогу, хто його знає. Ну, якщо ти вже Трампу просто плюнув в обличчя і фактично послав його на 3 літери, то чого ти принижуєшся тоді перед Трампом, бо буквально в одному ж коментарі під час одного прес-брифінгу підходу до журналістів ти спочатку говориш про те, що США нам нав'язують капітуляцію, я видатний, величний, і мене підтримує більшість населення, і виборів не буде, і Трамп пішов лісом, і тут же звертаєшся до Трампа, дайте нам ракети для Петріотів, дайте нам ще 20 установок Петріот, і дайте ще нам ракет для Петріотів. Ну, повна шизофренія просто, повна шизофренія. Тобто і посилати одночасно свого союзника, і при цьому принижуватися, просити в нього, ну я не розумію. Ну, ти вже вибереш хоча б щось одне. От, то, власне кажучи, що далі, так? Які сценарії? Отже, Трамп посрався з Зеленським, ми це бачимо. У Зеленського в цьому, на відміну від України, прямий інтерес не виконувати вимоги Трампа. Зеленський хоче залишатись при владі. Сполучені Штати відтак за вказівкою Трампа припиняють нам військову допомогу. Що це значить з військової точки зору? Це значить, про що вже сказав Зеленський, ми не отримуємо в достатній кількості ракети Петріот, а це дуже важливо для систем протиповітряної оборони найбільших міст України, ну, зокрема Київ, Дніпро, Одеса. Це значить, ми не отримуємо, Трамп перекриває нам військову допомогу, ми не отримуємо значної кількості снарядів для американських гаубиць М777 і самохідних артилерійських установок М119. Бо, як мінімум, частина там половина постачалася європейцями, німцями, чехами, спільно, але половина снарядів для нашої артилерії йшла зі Сполучених Штатів. Тобто, ракет для Петріотів немає, снарядів половини, як мінімум, немає, а це значить перевага росіян в артилерійському озброєнні, вона і зараз немаленька, ще кратно збільшується. Це значить, ми не маємо більше, не отримуємо ракет для хаймерсів, це значить, ми не отримуємо джавелінів, до яких уже звикли багато наших бригад, багато підрозділів в Збройних силах. В принципі, там, в багатьох бригадах, в багатьох механізованих ротах, в ротах вогневої підтримки є посада джавелінщика, як то кажуть. Да? Тобто проти танкіста, розрахунок з 2 протитанкістів, які з джавеліном, значить, зупиняють російські танки і російську бронетехніку практично в кожному батальйоні у нас тепер, крім, я маю на увазі, механізовані бригади. Та? Тобто, і ще й джавелінів у нас не буде. І не кажучи про те, що і за вказівкою Трампа буде припинено надання розвідданих з американських військових супутників, які, це очі, фактично, розумієте, для сучасного поля бою. Тобто Сполучені Штати надають дуже важливу розвідувальну інформацію, яку вони здобувають через складну систему електронної розвідки своїх військових супутників, радіоелектронної боротьби, цих своїх літаків, аваксів там і так далі. Тобто у них дуже-дуже складна, розгалужена і дуже потужна система військової розвідки, і вони теж її нам не надаватимуть.
Ну, тобто катастрофа, ми будемо сліпі і беззбройні. Я не знаю, Зеленський просто вирішив поставити на карту життя українських солдатів багатьох, поставити долю України в цій війні заради того, щоб просто залишатися в цьому кріслі. Ну, в принципі, не він перший і не він останній, хто з цих політиків готовий заради власного шкурного інтересу пожертвувати інтересами суспільства, країни там і так далі. От, так що, окей, ти посрався з Трампом, гаразд, заради того, щоб сидіти своєю дупою в теплому кріслі президента. Що далі? Ну, от далі ось така невесела ситуація. З чого Хаймарси стрілятимуть, з чого Петріоти стрілятимуть, а Бредлі американські, які ну, постачаються і зараз для низки механізованих і десантно-штурмових бригад у нас стали ну, дуже-дуже потужним засобом ведення бойових дій. Тобто американська БМП Бредлі, нарешті її там в багатьох наших бойових бригадах, нарешті її вже наші бійці засвоїли ефективне бойове застосування, налагодили логістику, ремонт, забезпечення. Тобто Бредлі зараз в умовах нинішньої війни доводить свою ефективність, але її обслуговування, заміна, ремонти, поповнення парку Бредлі, це ж теж залежить від Сполучених Штатів. Ну, знову пересядемо на старі ці БМП, наші БМП-2 радянського зразка, які десь у нас на Житомирському бронетанковому заводі за корупційними схемами ремонтуються. Що кожен директор цього ЖБТЗ приходить бідним на посаду, а виходить доларовим мультимільйонером. Ну, тобто, дивіться, все починаючи там, ну, знову ж таки, на стрілецьку зброю зараз там, на М-ки переходять наші штурмові підрозділи, починаючи від стрілецької зброї, протитанкових комплексів озброєння, ракетних систем залпового вогню, зенітно-ракетних комплексів і супутникової військової розвідки, все це нам дають ще поки що Сполучені Штати. І що потім? Ну, то ти розісрався з Трампом. Що, як ти? Лопатами будеш воювати, як цей міністр Кулеба колишній казав? Так де він? Я його не бачу на фронті. Він сидить там десь по якихось конференціях, десь міжнародних роз'їжджає. От, і в Україні десь тусується, от, розповідає. Влада автоматами, лопатами не піде воювати. Всі ці можновладці, всі ці прокурори, всі ці мусора, вони не підуть воювати. Ну і ось така перспектива сумна. Відтак, через цей конфлікт особистісний між Зеленським і Трампом, очевидно, що тоді протягом, ну, я думаю, там ще якісь на найближчі 2 місяці запаси якісь є, озброєння і військової техніки, якісь там логістичні залишки. Але через 2 місяці, десь, ну, там наприкінці весни, на початку літа, в такому разі, якщо Зеленський остаточно посрався з Трампом, нас чекатиме катастрофа на фронті. Не кажучи вже про те, що я вже мовчу зараз про цю тупу бусифікацію, нелюдську цю, жорстоку. От, не кажучи вже про те, що у нас людей просто не вистачає. Да? От те, що стосується техніки, з чим нам допомагали американці, навіть якщо припустити, що у нас буде достатня кількість особового складу, у нас буде достатня кількість поповнень наших бойових частин. От припустимо, що буде там, значить, будуть ТЦКшники в достатній кількості бусифікувати, там, наловлять достатньо людей, чим вони воюватимуть. Через 3 місяці, 3, максимум 4 місяці станеться прорив фронту і катастрофа. Росіяни можуть вийти до Дніпра і Харкова, і тоді вже умови перемир'я чи фактично капітуляції Зеленському доведеться підписувати в набагато гірших умовах, ніж зараз. Про щось там домовляються, мурчать ці американці з кацапами десь там по закутках в Саудівській Аравії. Ось.
Ну, з іншого боку, перемовини, якщо хтось веде між собою, то до третьої сторони вони не мають ніякого значення, ну, глобально. Тобто, якщо вони перемовляються, ну нехай перемовляються. Ну, Зеленський має право посилати всіх нахер. Просто потрібно думати про наслідки, які після цього послідують. Так. Так що тут таке. Ні, до так речі, я ж кажу, да. да, якби це був Ізраїль, де є потужний недержавний військово-промисловий комплекс, який виробляє все від стрілецької зброї і закінчуючи зенітно-ракетними комплексами, танками, БМП і супутниками, і безпілотниками ударними, то тоді можна було про щось говорити. А ми ж голі босі з голою дупою, пробачте, у нас же все державою провалено. Ну, в принципі, від неї іншого не можна нічого очікувати. Все наша держава провалила, українська держава, провалила від виробництва мін до закупівлі дронів. Все просрано. Своїх ракет ми не маємо, своїх зенітно-ракетних комплексів ми не маємо. Міни у нас не вибухають або вибухають в стволах мінометів. За танки, бронемашини я мовчу. Бронеавтомобілі у нас, українську бронетехніку, яка там виробляла потроху ті свої новатори, значить, Держаудитслужба теж ще зграя дармоїдів, значить, фактично паралізувала виробництво їхнє. Ну, тобто, все провалено тотально. Єдине, що нас рятує, це знову просто само по собі суспільство, українці, які часто всупереч державі, навіть всупереч державним цим заборонам, кустарно, напівпідпільно, він про це Ігор Луценко писав, про ці підпільні цехи, де виробляються безпілотники і боєприпаси до них. Бо ви ж розумієте, що для наших правоохоронців, так званих силовиків, будь-яке виробництво боєприпасів – це ж ласий шматок, пацани. Ну ви ж нічого ж собі. Ви тут порушуєте і державний контроль, і, значить, а де ваші ліцензії, де ваша сертифікація, ви хто взагалі такі, щоб боєприпаси виробляти? А, на фронт, да, для ЗСУ, та нам плювати. Давайте, значить, ми вас тут закриємо, половину працівників, інженерів ваших бусифікуємо, директора з бухгалтером заарештуємо, бо ви тут взагалі займаєтесь якоюсь діяльністю. Якоюсь неконтрольованою, підозрілою. Так що, ну ось так, якби тільки не наші умільці, люди самі по собі, волонтери і підприємці, які вкладаються таємно від держави, таємно ховаючись просто заради того, щоб врятувати свою країну, себе самих, таємно вкладаються в ці напівлегальні українські ці команди і гаражні ці проекти, які потроху там виробляють дрони, боєприпаси для них і розробляють, ще примудряються нові моделі якось досконалювати. Оце єдине, що нас рятує. Як і на початку 22-го року, нас рятує тільки ініціатива, децентралізована мережева ініціатива самих українських громадян. Слава Богу, бо більш-менш хоча б дронами, більш-менш, я маю на увазі маленькими ударними безпілотниками, FPV-дронами, зараз там, власне, виробництво налагодилося у нас дронів на оптоволокні, вдалося хоч якось більш-менш забезпечити військо і цим стримувати, в тому числі цим стримувати наступ росіян, щоб він не був аж просто таким карколомним, щоб вони там по сотню кілометрів на тиждень проходили. Завдяки цьому і вдається стримувати. Ну, статті 263 незаконне поводження зі зброєю, стаття 263.1 Кримінального кодексу України незаконне поводження з вибухонебезпечними речовинами і стаття 265.1 Кримінального кодексу України незаконне виготовлення ядерної зброї.
це статті, які потрібно відміняти. І про це говориться ще з першого дня війни, але ж для мінтов це ж як же ж, це неможливо. Хоча ті 3 статті необхідно срочно відміняти, або хоча б декриміналізувати там. Доводити до штрафів, а то всі сядуть. Сядуть усі. Щас, ну, як війна закінчиться, всі, хто був задіяний в производстві вибухівки, всі сядуть. От в чому проблема. Замість премій, героїв, медалей, орденів. Хоча, може, орден дадуть, а потім посадять. У нас таке теж може. До речі, ми тут про джавеліни і танки казали. От як танкіст танкісту. Розкажіть мені, зараз танки мають значення у війні, чи вже все? Їх можна палити пачками з допомогою джавелінів або FPV-шек, і вони вже нічого не вирішують? Ще зберігають своє значення, але суттєво, ну, навіть в порівнянні з 22-м роком, танки, звісно, свою ефективність на полі бою втратили, тому що зараз їх використовувати практично неможливо, зрозуміло, через те, що поле бою там на велику відстань контролюється дронами. От. Танки, в принципі, і з кінця 22-го року здебільшого почали використовуватися не для прориву там оборонних порядків ворога, а просто як гаубиці. Це називається стрільба із закритих вогневих позицій, коли танк виїжджає, піднімає гармату і може на 10, ну максимум на 12 кілометрів він може стріляти просто по такій от навісній траєкторії. Фактично просто як гаубиця, як самоходна артилерійська установка. Тому звісно, через використання дронів танки тепер менше виїжджають на поле бою, але в принципі, якщо танки зробити більш сучасними, бо сьогоднішні танки, навіть, умовно кажучи, там Абрамси там, і другі леопарди, вони трошки відстають від сучасного поля бою, бо вони створювалися в 90-х роках. Там в 2000-х роках вони вдосконалювалися, коли застосування дронів на полі бою не було фактично. Були тільки якісь там розвіддрони у найбагатших країн, такої далекого там радіусу дії. А сьогоднішні танки, якщо їх провести не просто модернізацію, а в принципі почати розробляти з нуля, вони мають перспективу, їх можна ефективно використовувати на полі бою, але це мають бути абсолютно інші танки. По-перше, вони мають бути безпілотними, роботизованими, тобто немає сенсу туди садити екіпаж там з 3, як це в Т-72, або з 4 людей, як це там в Абрамсі чи в Челленджері. От, якщо можна просто танк нашпигувати електронними системами відеоогляду, датчиками там контролю поля бою там і так далі. От, тобто танк може бути, але він має бути фактично просто як безпілотна гармата на гусеничному ходу. І, звісно, він має по максимуму захищений бути 2 речами. Він має бути по максимуму захищений ребом і комплексом активного захисту. Це те, чого немає взагалі на українських танках. Ну, тобто на оплоті, яких у нас 2 штуки на всі Збройні сили, там стоїть цей комплекс заслон, комплекс не динамічного захисту, да, оці коробочки так звані, а активного захисту, як на леопардах, на меркавах, на Абрамсах стоїть система трофі, коли спеціальні такі боєприпаси вибухають і снаряд, снаряд з протитанкового комплексу вони збивають, знищують або змінюють траєкторію вибуховою хвилею. От, тобто, якщо це буде безпілотний танк, плюс оснащений ребом і сучасним комплексом активної казом, да, комплексом активного захисту, то тоді він може активно, ефективно використовуватись на полі бою.
це все можливо, і немає сенсу ризикувати життям людей, танкістів в такому разі, якщо зараз танк може, в принципі, всі системи електронного контролю, оцифровки полю бою в нього можна засунути. Немає сенсу туди людей садити і ризикувати їхнім життям. Ось. Ну, якщо він безпілотний, то він може бути значно менше і по розміру, і легше. Ну, якщо не треба туди садити людей, не треба Так точно. для них там щось створювати особливе місце. Як в Бундесвері, там же ж, як коли була у них міністр оборони, вона переробляла танк, щоб беременна вагітна жінка могла їхати в танк. Тому що... Танки для трансгендерів, так. Ну, і для трансгендерів, для вагітних жінок. От, що було. Вони там потратили кучу грошей на те, щоб переробити танки, щоб вагітна жінка могла їм управляти. Ну, якось такі бредові ідеї у держави бувають, і не тільки в нашій. Ну, по-разному буває. Все залежить від кількості грошей, які можна розпилити. Питання з чату. Дмитро, як ви вважаєте, є якісь шанси, що м'ясників притягнуть до відповідальності за всіякі крики і інші потужні ідеї незламних стратегів? Мається на увазі м'ясників-командирів, Так. які віддавали накази, в яких гинули українські бійці, злочинні накази віддавали. Ну, питання в тому, хто притягне до відповідальності. Ви ж розумієте прекрасно, що держава – це така злочинна організація, де панує принцип кругової поруки. Власне кажучи, чому поліцейські, судді і прокурори не йдуть на війну? Ну, для того, щоб в тому числі в разі чого там прикривати військових, та щоб там командири не несли відповідальності, тому що командир, колишній, да, командир, коротше, полковник Лисюк, колишній командир 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади, той, який пошикував своїх найкращих артилеристів в листопаді 23-го року неподалік від лінії боєзіткнення, куди прилетів російський Іскандер, і загинуло 19 найкращих артилеристів 128-ї бригади, ніяк не покараний, не притягнутий до відповідальності. Чому? Ну, тому що кругова порука, а хто його буде притягувати до відповідальності? Прокурори, які не хочуть йти на війну, судді, які теж в масі своїй, ну, теж не хочуть йти на війну. Ну, словом, держава, вона ж годується, весь державний апарат, він ж годується з одного кориту. Тобто це одна шайка, тому одна зграя. Тому навіть якщо прізвища поміняються, президентів, прем'єр-міністрів, міністрів оборони, це все одно нічого не змінить, на жаль. Так що в мене для вас тут хороших новин немає. Ну, як би там не було, ЗСУ виконує свої завдання, і є інформація, що Драпатому вдалося стабілізувати, да, ситуацію на Покровському, звільнили Піщани, там ще декілька сіл. А русські, з іншого боку, сьогодні намагались прорватися в Сумську область. І навіть Путін заявляв, що все, зайшли в Сумську область. Ну, наші кажуть, що не зайшли. Так, ДРГ просто було. ДРГ да. була. Так що реально відбувається на фронті? Є у вас якась інформація, чим ви нас можете? У нас же військовий огляд, давайте хоч немножко не про політику, а про те, що відбувається на фронті. А тепер по суті, так? Ну, треба віддати належне більш-менш навіть з тої ситуації, яка була тиждень тому, зараз обстановка на фронті більш-менш стабілізувалася. Тобто аж прям таких катастрофічних, катастрофічного положення, яке було на кількох ділянках фронту, зараз немає. Звісно, залишаються дуже-дуже важкі ділянки. Зокрема, це Андріївка, Костянтинополь, Улакли, це район уже захопленого росіянами Курахового, де так само ситуація, ну, не просто важка, а дуже-дуже важка і катастрофічна для Сил оборони України. Чому? Тому що, ну, яким би Драпатий не був толковим, ефективним командувачем,
все одно зрозуміло, що навіть через його голову всіма військовими частинами, взагалі всією обороною, все одно командує Сирський, який безпосередньо залежить від Зеленського. Зеленський зрозуміло, що тупоче ніжкою вимагає, щоб, значить, ніхто нікуди не відступав, щоб ми не втрачали території. Сирський відповідно дає команду безпосередньо там зв'язуючись там з командирами бригад ні кроку назад, і через це от ми зараз маємо буквально там вчора-позавчора сталася дуже трагічна ситуація, де під Андріївкою, це Курахівський напрямок, росіянам вдалося там повністю оточити кілька наших підрозділів, зокрема 46-ї, 79-ї і 33-ї бригад, і частина українських бійців там потрапила в оточення, з якого не змогла вийти. Можливо, вони, будемо сподіватися, залишилися, там частина з них, будемо сподіватися, більше залишились живими, вони потрапили в полон. Росіяни звітують про те, що там в полон нікого не брали, було багато загиблих українських бійців. Але по факту через цю злочинну недбалість наших командирів і відмову вчасно давати наказ на вихід підрозділам, біля Андріївки, частині українських бійців з названих бригад, вони потрапили в оточення. І реальні втрати ми поки що не знаємо. От. Але вони є. І це реально дуже сумно, що попри все, і це ж не перша така ситуація, і не перша навіть за останній час, що така ж історія була під Великою Новосілкою, така історія була під Вугледаром, до того така ж історія була під Авдіївкою і так далі. Ми все так само через цю мобілізаційну, цю рабську пострадянську систему, на якій побудована наша армія, наступаємо на ті самі граблі, де для командира найважливіше – це прихильність його командування, а солдат для нього ніхто, просто витратний матеріал, на превеликий жаль. Тому і віддаються такі злочинні накази ні кроку назад, тому що багато хто з командирів для того, щоб приємно звітувати своєму начальству, жертвує за це життями українських воїнів, життями українських захисників. Так що ось така трагічна ситуація на Курахівському напрямку в районі Андріївки. З хороших новин так, генералу Драпатому вдалося стабілізувати ситуацію під Покровськом. На Покровському напрямку це північніше від Курахового. Ну і останнім часом, можна сказати, стабілізувалася, але теж вона небезпечна ситуація, могло бути і гірше, ми не знаємо. Можливо, це затища перед бурею. Дуже загрозливою ситуація є на Куп'янському напрямку, де росіянам вдалося, вони давно створили там з напрямку Борової плацдарм для охоплення Куп'янська з півдня. І останнім часом, за останній місяць, їм вдалося зробити плацдарм біля селища Дворічне для охоплення Куп'янська з півночі. Куп'янськ – доволі велике місто у Харківській області, на сході Харківської області. Для росіян це буде, це може стати важливим логістичним центром, якщо вони його захоплять, бо у них тоді там багато трас іде напряму з Білгородської області аж туди до Луганщини і Донеччини вниз. Ну і взагалі Куп'янськ – велике місто, яке росіяни прагнуть відбити, і вони замість того, щоб штурмувати Куп'янськ напряму, так як вони робили, наприклад, там як зараз вони роблять з Часовим Яром, і вони в ньому застрягли, вони вирішили Куп'янськ просто, як і Покровськ, вони вирішили його охоплювати з флангів, брати в кліщі. І, на жаль, останнім часом їм це вдавалося зробити з півночі і з півдня. Вони Куп'янськ оточують. Слава Богу, лише за останній тиждень, начебто, їхнє просування на півночі
точно сповільнилося. Ось така ситуація. По ситуації в Курській області на самій півночі, так, була сьогодні інформація від росіян про те, що вони вже зайшли в Сумську область. Але якби вони справді знайшли, вже були б відео там, де вони піднімають прапори в прикордонних, якби це справді було так, як вони там піднімають відео, прапори там свої ці ганчірки вішають в прикордонних селах, але такого відео у них немає. Так що я схильний тут швидше вірити офіційній інформації з українського боку про те, що це була там чергова російська ДРГ, ну може не ДРГ, а просто штурмова група. От, можливо, там на кількох одиницях бронетехніки, яка була знищена успішно. Так що їм не до того, щоб їм би не до того, щоб там штурмувати Сумську область. Їм зараз у них набагато на тому напрямку північному, у них набагато більш серйозна задача. Вони хочуть витіснити українські сили з Курщини. І ось тут у них поки результатів немає. До речі, теж хороші новини протягом цього тижня. 47-ма бригада механізована показала відео розгрому величезної колони російських танків і БМП там на тому напрямку Курського плацдарму зі сходу з боку Суджі. От, тобто ця банзай-атака російська на Курщині нещодавно завершилася повним розгромом, і зараз росіяни, так мовити, витираючи криваві соплі, готуються до нового, я так думаю, маршу спроби наступу на Курському напрямку. Тому що я думаю, те, що Путін просив, ну, за попереднім планом, зараз як воно буде, не знаємо, але якщо Путін просив, і Трамп начебто на це погодився, що перемир'я десь в районі 20 квітня на Великдень, то ось цей час з кінця лютого до 20 квітня Путін і його вояки хотіли саме отримати для того, щоб повністю витіснити наші сили з Курської області, ну, можливо, ще захопити Покровськ, і якщо вдасться Куп'янськ. Куп'янськ навряд чи, але витіснити з Курського напрямку, з Курщини і захопити Покровськ. Ось 2 місяці Путін просив у Трампа, і потім вже, значить, з Великодня, там, чи з 9 травня, ну швидше з Великодня, оголошувати перемир'я. Але поки нічого росіянам не вдається на Курському напрямку. Так що будемо сподіватися, і не вдасться. За це, звісно, повага українським воїнам, які тримають там оборону вже тривалий час. Ну, да, там відео було епічне, де вони з червоними тими ганчірками мчались на танках. Я все чекав, десь там, знаєте, бабушку повинні були посадити на передній танк, яка з флагом виходила, з прапором виходила на зустріч росіянам. Вона там, ну, дерев'яну, там, пластикову, може живу, не знаю. Ну, не було бабушки, мчались так. Так що тут з іншого боку, ну, українці ніколи не програвали на полі бою. Програвали завжди на політичне. Як тільки починаються ці всі політичні історії, тут все. Ми цього не вміємо. Ну, не вміємо. І тут, виходить, не дуже гарно. Ну і, до речі, ж переговори, перемовини росіян, там основна вимога, я так розумію, одна, щоб американці перестали допомагати Україні. Там же ж Путін казав, що ви не давайте зброю, і через 2-3 тижні все закінчиться. Це ж його, він не один раз таке казав. І тут невідомо, хто більше приклав зусиль, Путін чи наші, для того, щоб посратись з американцями. Ну, ми про це вже говорили, не будемо повертатися. Є питання в чаті. Давайте останнє питання і якраз на годину виходимо. Каким ви бачите будущее в Україні? Спрашує наш глядач. Ой, це дуже складне питання. Тут же ж я не Ванга, тому не можу так передбачити, дати свій прогноз. Я можу сказати про сценарії. Сценаріїв насправді 2. Один сценарій – це якщо після закінчення війни, бо я так розумію, людина питає,
власне кажучи, яке буде майбутнє після закінчення війни. Що зараз відбувається, все більш-менш зрозуміло. От, яке буде майбутнє після закінчення війни? Якщо відбудуться вибори після закінчення війни, прийдуть або залишиться Зеленський, або прийдуть нові політики, нове керівництво країни, держави цієї, яке так само буде сповідувати цю колективістську, етатистську політику збільшення податків, збільшення державного апарату, збільшення державних витрат, збільшення зовнішніх запозичень там і так далі. Люди, особливо якщо кордони будуть відкриті, тікатимуть з України, і вона просто танутиме на очах, як сніг навесні. Від неї потроху будуть, якщо людей немає, якщо земля, так би мовити, не заселена, від України потроху відвалюватимуться шматки аж до того, поки вона не зменшиться там і не стане таким розміром, як Словаччина. І загалом ми тут підходимо до того, а що чекає в принципі держави як такі у майбутньому, тому що ми бачимо в усьому світі кризу держав, в принципі, як оцього такого злоякісного утворення. Все більше людей, ми бачимо, розуміють, що держави, державна бюрократія, чиновники, влада, бюджетні витрати – це зло, яке отруює життя суспільства. І будемо дивитися. От зараз ми бачимо, що, до речі, Сполучені Штати, Аргентина, Європа в тому числі стають ареною боротьби між цими двома проектами та проектом глобалістським, цим державницьким, цих бюрократів, чиновників, і незрозуміло, куди воно все виліться, чим воно закінчиться. І, власне кажучи, людьми, які потроху починають прозрівати, що суспільство має все ж таки жити вільно, без того, щоб хтось його постійно грабував, розповідав, що думати, як говорити, куди і як виховувати дітей, щоб, тобто інший бік, інший табір – це люди, які прагнуть свободи. Там дуже багато в цьому таборі, він дуже різношерстний, як ми бачимо. В принципі, Ілон Маск, Трамп, той самий Мілей, люди дуже різних поглядів, але в принципі там і теж можемо казати там про лібертаріанський рух, і в тому числі і український рух. Люди дуже різних поглядів, але їх об'єднує одне зараз. Чи людина може бути вільною і розпоряджатися собою на власний розсуд і своєю власністю, чи людина стає рабом, чиє життя визначають інший прошарок людей. Не просто визначає життя, а ще й використовує тебе як ресурс. Тобто це ще Україна в тому числі тут теж на цьому всесвітньому полі боротьби між людьми, які обстоюють свободу, і які під гаслами соціальної справедливості, рівності, безпеки там і так далі цю свободу постійно порушують. І на загал можу сказати, що є ще другий сценарій, не знаю, може трохи сумбурно. Таке серйозне питання, воно, чесно скажу, мене трохи зненацька застало, тому що це питання на $1 трильйон більше, навіть на 100 тисяч біткоїнів. Є ще один сценарій, якщо Україна після закінчення цієї війни, а воно, очевидно, буде не таким переможним, як ми сподіваємося, як би це, які б там не були політичні розклади, очевидно, що закінчення війни для нас буде болючим і неприємним. Доведеться піти, кордонів 91-го року і переможної перемоги не буде. В цьому разі або Україна далі рухається цим етатистським, колективістським сценарієм, і звідси роз'їжджаються люди, і країна просто зникає з карти Європи, або, дійшовши до якоїсь точки
такої до дна, що називається, так, країна від цього дна відштовхнеться так само, як це вдалося зробити Аргентині в той час, коли на виборах переміг Хав'єр Мілей. Ще раз нагадаю, там про це часто говорю, про те, що у Мілея не було б шансів стати президентом Аргентини і оголосити себе першим лібертаріанським президентом у світі. Ну, як би ми не ставилися, та шанувальники анархокапіталізму, як би ми до нього не ставилися, але тим не менше, у Мілея б не було шансів стати президентом Аргентини, якби перед цим 30 чи навіть 40 років соціалісти просто не довели б Аргентину до ручки, до такої бідності і жахливого просто дна суспільного життя, що врешті більшість аргентинців махнула рукою і сказала, а нехай буде лібертаріанський президент, нехай буде людина, яка сповідує лібертаріанські погляди, стане президентом. Ми готові ризикнути, тому що перед цим ці пероністи, соціалісти, вся ця шобла колективістка цих необільшовиків, неомарксистів просто угробила країну. Багато заможно процвітаючу країну просто соціалісти довели до ручки. І вже тоді, впавши на дно, Аргентина вже почала відштовхуватись від цього дна і потроху, дуже повільно, але все ж таки виринати під керівництвом Мілея, який бореться з державою, з державним апаратом. Можливо, таке станеться і в Україні, коли, впавши на дно цього етатизму, колективізму, тотального цього необільшовизму, більшість людей, а в мене все ж таки є на це сподівання, тому що, щоб не говорила наша державна пропаганда, щоб не писали ці патріотичні, псевдопатріотичні блогери, пригодовані нашою українською владою, щоб не волали вони там у Фейсбуках про єдність, про конституційний обов'язок, про те, що там нам треба згуртуватись навколо влади, сплотитися вокруг флага, там захищати нашу державу зараз під час війни. А хто критикує владу, державу, той ворог України. Їх все ж таки менша частина українського суспільства. Я в цьому переконаний. Більшість людей, я це особисто бачив на фронті, не читає Фейсбук і цих от горлопанів, пристосуванців, цю псевдопатріотичну еліту підгодованою владою. Більшість людей, і зокрема військових, вони дивляться TikTok, де ще читають Telegram, де ще є можливість вільно обмінюватися думками, говорити в тому числі про свободу, про те, що держава – це бандити, вона зацікавлена в тому, щоб нас грабувати, вона створена для цього і використовує тебе як ресурс. От, іншими словами, да, так, тобто не за допомогою там праксеологічного категоріального апарату, да, просто звичайними словами про те, що влада задовбала, що вони ненаситні, ненажерливі, ці чиновники, мусора, там, депутати і так далі, що нас всіх постійно дурять, і кожен президент, зміна прізвища президента ні до чого не призводить. Люди простими словами діляться цією інформацією в Тіктоці, в Телеграмі, більшість людей. І це абсолютно інша реальність. Я сподіваюся, що ці люди свого часу зможуть згуртуватися для того, щоб зробити свій вибір на користь свободи, а не на користь чергового поборника необільшовизму, чергового соціаліста у вишиванці під жовто-блакитним прапором, який прийде до влади в Україні. Ну, тут ми переходимо вже до іншої дискусії, там, чи доцільні для лібертаріанців, так би мовити, політичні методи зміни системи в країні. Це інша історія. Да. Ну, на цю тему у нас з Золотарьовим є декілька відео на каналі, можна подивитися. Ми про це вже розмовляли неодноразово. Ну що, ну у нас тут є шанс, що зараз закінчаться гроші на державу, як ті ж там 30 мільярдів від штатів було, вже нема. Так що, може, і будуть звертатись до народу і казати про свободу та гідність, але ж закритими кордонами та грабіжницькими податками та примусовою мобілізацією, то воно якось незручно. Невдобно буде говорити про свободу та гідність. Так що в нас, може, і є шанс, що і кордони відкриють, і
армію почнуть реформувати, а можливо і податки відмінять. Хоча, Та я вже- хоча це навряд чи. Я вже бачу це, Дмитро, коли керівник очільник Міністерства внутрішніх справ або голова Державної податкової адміністрації проситиме, звертатиметься до українців з проханням задонатити на роботу податкової і Нацполіції. Задонатьте. Так. Бо ви ж бачите, грошей немає, як оце от грантожерські медіа почали. Да. Ну Трамп так обрізав на самом USAID теж фінансування. буде перший крок до відміни податків. Напряму донатити. От рахунок Міністерства внутрішніх справ. Кому подобається, то донатить. Там рахунок, Абсолютно добровільно, так. І все там на армію, на ментов, на податківців. Кому подобається. Самі податківці там із того, що накоплено непосильним трудом, почнуть донатити на себе. І будуть доплачувати на проходні. Знаєте, приходять в податкову і на проходні доплачують, щоб зайти на роботу. Ну от, якось так воно і буде. Ну що, будемо на цьому закінчувати. Дякую велике, Дмитро, дякую, хто нас дивився. Кому не подобається моя українська, ну що ж, терпіть. Так, так вже буде і далі. Все, дякуємо і до зустрічі з Дмитром через тиждень. А цього тижня у нас великий шабат, так що у нас і Чернишев, Рачинський, і Золотарьов. Так, п'ятниця, субота, як зазвичай. Так що все, до зустрічі з Дмитром через тиждень, а мене ви побачите вже у п'ятницю зранку. Все, всім пока. Щасливо.